Російський газ не треба. Поки Німеччина думає, як урятуватися від газової кризи, один із сільських районів країни знайшов вихід. Уже кілька років забезпечує цілий регіон енергетично чистими носіями. Як саме це відбувається і чи зможе вся Німеччина розірвати газову залежність від Кремля, розповість Мирослава Танська. Сонячна енергія, вітер і біопаливо. Така проста комбінація повністю забезпечує західний район Рейнгунсрюк енергією. Від неї працюють житлові будинки, громадські будівлі та підприємства. І ще й залишається достатньо енергії для зарядки електромобілів та велосипедів. Аж до 1995 року ми самі не виробляли жодної кіловат-години енергії. Все доводилося імпортувати. Потім деякі провидці сказали, що війни ведуться через нафту і газ, і вирішили, що нам треба щось із цим робити. Уже більше 3 років Рейнгунсрюк кліматично нейтральний, не загрожує клімату, та й ще й незалежний від російських енергоносіїв. За цей час там встановили майже 280 вітрових турбін. Міста і села всіяні сонячними панелями. Побудували і заводи з виробництва біопалива. Його роблять, зокрема, з відходів лісового господарства, яке використовується для обігріву громадських та приватних будівель. Зараз ми використовуємо лише близько половини відходів. Якби захотіли переробити все це, могли б легко керувати 3 іншими теплоелектростанціями. Тож теоретично ми могли б експлуатувати 6 таких заводів. Енергетичний перехід району також приніс економічні вигоди. Рівень безробіття тут упав до 3,5%, а це нижче за середній показник по країні. Місцеві муніципалітети не мають боргів і мають свої заощадження. Поки ж ціла Німеччина не може відмовитися від російських енергоносіїв, цей регіон країни став справжнім зразком для наслідування. Як можна легко відмовитися від імпорту російського газу? Втім, таки до 2030-го Берлін планує перейти на відновлювальні джерела енергії, які мають забезпечувати 80% вироблення електроенергії. До 2045-го вся Німеччина прагне стати вуглецево-нейтральною країною. А головне – вільною від російських енергоносіїв, якими постійно шантажує країна-агресорка. Мирослава Танська, 5 канал.